Фундація це організація, яка фактично 60% закрила саме цих 360 мільйонів. Тобто вона купила за кордоном товар, і цей товар перетнув кордон, за що митниця Рівненська отримала кошти. Але Володимирецький район нічого не отримав. І про це всі мовчать. Відповідно, на цьому тижні, хай вони проведуть сесію, ми серйозно поспілкуємося з головним губернатором у Рівненській області, у Рівненському районі. І я виступлю публічно з цим питанням, щоб в цьому році вони цю проблему нам закрили. І крім того, що в нас є Рівненська атомостанція, і цей рік буде рік місцевим доріг. Тому, відповідно, я все зроблю, ми всі разом маємо все зробити, разом із депутатами, із моїми добрими знайомими, товаришами, депутатами вашої фракції, обласної ради, депутатами нашої фракції, депутатами радикальної фракції, місцевої обласної ради. Ми повинні зробити все, щоб ці кошти на місцеві дороги у нас пішли і не зробили все ж ці ділянки. І Степан Воротніх, Кіночі, і Біле озеро, і саме головне, щоб дороги від Варшавки до Володимирця і до Варшав були якісні і такі, які мають бути, оскільки атомна станція дала бюджету області більшу половину коштів по митному експерименту. Тому що ви всі розуміли і знали, що ми маємо спільно з вами робити. І це звернення має бути від районної ради, від депутатів обласної ради, і я це зроблю зі своєї сторони. Оце головна задача стосовно доріг у Володимирецькому районі в цьому році. Тому я переконаний, що в цьому році у нас будуть і